Доброго дня, ми з України. Мені вже з Європи розповідають люди, що європейці просто у шоці від наших біженців, від українців. Поясню чому. Вони звикли до того за останні роки, що до них приїжджають там біженці з Сирії, ще з якихось країн таких. І вони, як правило, що роблять? Приїжджають, отримують статус біженця, сідають, беруть гроші в государстві, в держави, які вона їм дає, і живуть собі. Нічого не роблять. Максимально нічого не роблять. А тут приїжджають українці. Що вони роблять? Послідовність їх дій. Приїхали, знайшли, де жити, знайшли, що поїсти на перший час, намутили зв'язок, і після цього одразу йдуть до волонтерських пунктів, до якихось установ державних і кажуть, дайте нам роботу, ми хочемо заробляти гроші. Ми можемо заробляти гроші, ми можемо працювати, давайте нам роботу. Європейці думають, що це таке, що це за люди, такі кіборги. Вони тільки з-під обстрілів втекли, у них має бути стрес чи ще щось. А вони вже хочуть працювати. Я чесно скажу, я дуже пишаюся нашими українцями за те, що вони не здаються, не відчаються. І навіть у такій ситуації хочуть працювати, заробляти гроші. І я вірю, що багато з них будуть перераховувати якусь частинку невеличку хоча б на наші ЗСУ, щоб їм допомагати. Тому пишаємось нашими біженцями, не тільки ЗСУ, і віримо в перемогу України. Слава Україні! А якщо хочете читати перевірені новини про ситуацію в Україні, пишіть у пошуку телеграму «Укрток» або переходьте за посиланням у шапці профілю.